Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Долучайтеся, друзі, до нашої компанії. Вітаємо вас. А долучатися можна, звісно, до YouTube-каналу «Суспільне Запоріжжя» або до нашого офіційного сайту zp.suspilne.media. 5 вересня в Україні офіційно стартував виборчий процес з проведення місцевих виборів, що заплановані на 25 жовтня 2020 року. Цьогорічні вибори голів і депутатів сільських, селищних та міських рад відбуватимуться за новим виборчим кодексом, що враховує нову територіальну основу України і кількість виборців у громаді. Йдеться на сайті Центральної виборчої комісії. Які підсумки спостереження за передвиборчим етапом місцевих виборів? Саме відповідь на це запитання шукатимемо сьогодні у програмі з нашими гостями. У нас в студії Таїсія Мельниченко, координаторка спостереження громадянської мережі «Опора» за виборами в Запорізькій області. Вітаємо вас. Доброго дня. І також з нами сьогодні Андрій Токарський, регіональний координатор спостереження громадянської мережі «Опора». І вас вітаємо. Добрий день. Почнемо все ж таки з тих результатів за спостереженнями передвиборчого процесу. Мабуть, я про це буду казати. Громадянська мережа «Опора» вела спостереження за передвиборчим етапом місцевих виборів у Запорізькій області з серпня місяця 2020 року. В цей час розпочався моніторинг політичної реклами в регіоні, активність представників політичних партій та потенційних кандидатів під час масових заходів у соціальних мережах та у друкованих засобах масової інформації. Найпоширенішим проявом політичної активності стало розміщення на зовнішніх рекламних носіях, біпортах та сітілайтах політичної реклами із назвою «Політсил», привітань від депутатів різних рівнів рад. В окремих випадках не вказувалася безпосередньо партія, але використовувалися шрифтові, кольорові оформлення та гасла, за якими можна цю політичну силу ідентифікувати. Найактивнішими можна визначити політичні сили, які розміщували політичну рекламу на бордах. Це партія Володимира Буряка «Єднання», опозиційна платформа «За життя», «Перемога Пальчевського», «Слуга народу», «Батьківщина», «Порядок», «Справжні дії», «Наш край» та політична партія «За майбутнє». У городі місті Мелітополь найактивнішими ще є політична партія команди Сергія Мінько. Серед реклами із персоналами представлені матеріали від депутатів більшої кількості, від депутатів Запорізької міської ради Михайла Прасула, Віталія Рябцева, Олега Коломойця і Віталія Тишечко, який висунутий потенційним кандидатом у міський голову Запоріжжя від політичної партії «Слуга народу» на заході, на якому був присутній президент України та віце-прем'єр-міністр Михайло Федоров. Борди залишаються найпоширенішою платформою для зовнішньої реклами. Не менш популярним проявом політичної активності потенційні кандидати використовують зустрічі з виборцями, візити в установи та організації. Найбільш активними помічені депутати Запорізької міської ради та Запорізької обласної ради. Вони мають депутатські фонди. Найбільш активізувалися виділені коштів на заміну вікон, на придбання кліматичної, оргтехніки, навчальні заклади, на ремонт внутрі будинкових доріг. Ну, вони приходять до будинку до цього, зустрічаються з мешканцями і проводять такі зустрічі з мешканцями, популяризуючи свою діяльність та складають плани на майбутнє. Це не є порушенням взагалі, якщо депутат 5 років або там менше про себе не заявляв і тут перед виборами з'явився? Ми не можемо казати про те, що він це не робив. Вони робили, якщо відстежити усю діяльність депутату, у них протягом всього 5 років був депутатський фонд і протягом всього року вони виділяли кошти, але важко сказати, чи кожного разу вони зустрічались з мешканцями і казали про плани на майбутнє. Але ми зафіксували те, що саме це є найактивніша фаза. Сьогодні, сьогодення це є найактивніша фаза. Я
Маю сумніви, що не виділялися кошти на придбання до навчальних закладів оргтехніки, кліматичної техніки, але це наразі сьогодні теж активна стадія. Дивіться, відкриття спортивних майданчиків. Вони були і тоді, але зараз, коли відбувається відкриття спортивного майданчику, є присутніми як засоби масової інформації, які висвітлюють цю діяльність депутатів. Про цю діяльність розказується на муніципальному каналі. Я зараз маю на увазі муніципальний канал ЗЕ, і депутатів, вони більш активні, міжфракційною депутатською групою Володимира Буряка «Єднання». Що ще хочеться мені сказати? Дуже занепокоєння це піар, викликає піар на бюджетних коштах. Я була на одній зустрічі, зараз не буду казати, якого конкретно депутата, спочатку до кінця його зустрічі, і коли я задала питання, коли він розказував про те, що виділено на заміну вікон, на прибирання прибункової території, я запитала, за які кошти були зроблені ці роботи. І він якось так, знаєте, аж образився на мене, що, звісно ж, з фонду депутатського мого і, звісно ж, бюджетного фонду. Аби я не запитала цього, то мешканцям не було б сказано, що це завдяки платникам податків, які сплачують податки, формується бюджет, з цього бюджету виділяються гроші на депутатський фонд. Тому, на жаль, це такі прояви є у нас. Також хочу сказати про вуличні акції, які активізувались, які проводять політичні сили до старту передвиборчого процесу. Це ми всі бачимо, що синхронно в містах Запорізької області прийшли марші волі до Дня Незалежності. Це автопробіги, які проводили політичні сили. Якщо треба, я буду казати, які це політичні сили, принаймні, які ми зафіксували. Кажіть, звісно, так, слухачі, глядачі розуміють, про що йде мова. Так, автопробіги провела політична партія «Європейська солідарність», політична партія «Порядок». Флешмоби до Дня прапора провела політична партія «Європейська солідарність» синхронно в багатьох містах Запорізької області, селах та селищах. Марш волі, про який я вже казала, співорганізаторами якого була також політична партія «Європейська солідарність». Акції «Батьківські збори», розуміється, якщо не помиляюсь, провела партія «Порядок», демократична сокира провела перед засіданням сесії Запорізької міської ради. Партія «Ширія» нещодавно, якщо не помиляюсь, 4 вересня провела акцію, вона в них мала таку назву «Пропав мальчик». Це була свого роду така акція, в якій збирались підписи мешканців міста Запоріжжя з зверненням до Верховної Ради України пана Разумкова та до президента Володимира Зеленського. Пікети проводив національний корпус під стінами ГУНП в Запорізькій області. Ми будемо казати це пізніше про це ще. І великий форум провела партія «За майбутнє», на якому був присутній також і лідер цієї партії. Партія «Порядок», ми можемо казати про те, що почала обласний соціальний проєкт «День здоров'я» в Запорізькій області, і вже прийом провели в Біленькому, лікарі провели в Біленькому та у районах Запоріжжя. Не всіх, але в окремих районах Запоріжжя. Також популярними є під проведення спортивних змагань під патронатами діючих чинних депутатів різних рад. Наприклад, СПАС проводив під патронатом Юрія Ружина, депутата обласної ради. Відкриття об'єктів інфраструктури ми бачимо наших кандидатів міжфракційної депутатської групи «Єднання». Ми бачимо, як і Михайло Прасол показує нам, і ми бачимо вже, скільки разів приїжджали до
аеропорту нашого. На жаль, такі прояви також є. І добре, що у нас є що відкривати, але хотілося б, щоб це було і казалося всіми кандидатами про те, що це завдяки платникам податків, які сплачують податки і наповнюють бюджет. Десь можна перевірити, власне, чи гроші з депутатського фонду витрачаються, чи це бюджетні? Де це перевірити? Це можна звичайним запитом на доступ до інформації, надіславши до відповідного органу місцевого самоврядування і взяти інформацію по конкретному об'єкту, за які кошти це було зроблено. І вам цю повноцінну інформацію, навіть з копіями документів, можна попросити, щоб надали, хто був підрядником. Щодо політичної реклами. Чи тут все гаразд було? Тому що за місяць до, власне, старту вже ми бачили багато білбордів в місті різних політичних сил. Чи це не була, так би мовити, вже агітація, підготовчий такий етап? Ми розуміємо, що така активність – це є проявом, як ми називаємо, дочасної агітації, так, і про ці всі факти, які Таїсія розповідала, це є проявом цієї дочасної агітації. Але, на жаль, наш виборчий кодекс не визначає такий термін дочасна агітація, коли він розпочинається, чи є за нього взагалі якась відповідальність. А відповідно, говорить про те, що це порушує якісь норми виборчого кодексу чи інших законодавчих актів, не можна. Відповідно, дійсно, поява бігбордів, сітілайтів, наметів, роздаткових матеріалів, які містять логотипи партії, це є політична реклама. І говорить про те, що це просто так вони розпочали, як на мене, не є правдою, адже ми розуміємо, що це робиться для того, щоб популяризувати дану політичну силу. Тому що зазвичай розповідається про ті здобутки, які були зроблені. Звичайно, вони згадують, що зробили вони в радах. Так? Звичайно, що вони упускають цей момент, про який говорила Таїсія також, що це робилося за бюджетні кошти, а не за їх власні кошти, чи залучені якісь інвестиції, гранти і тому подібне. Тому що зазвичай ці всі відбуваються з фінансування з місцевих бюджетів, або, можливо, при кращих випадках залучення коштів з державного бюджету. Тому, дійсно, це є політична реклама. Вона є з метою, щоб популяризувати певні, створити позитивний імідж навколо певних політичних сил. Ну, і, звичайно, крім політичної реклами, ми могли бачити окремих осіб, які про себе теж не забувають розповісти, наскільки вони класні, наскільки вони позитивні речі робили і які в них плани є. Тому це буде вже до інформування про роботу певних осіб, і це ми теж могли в цей період з вами бачити. Ще хотілося зачепити щодо ситуації з журналістами і певними телеканалами, які вже почали агітувати, так би мовити, своїх кандидатів. Чи тут існують ці порушення? Ну, як на мене, тут в першу чергу є порушення стандартів журналістської етики, так? Тому що ми розуміємо, що будь-яка політична реклама, навіть в позавиборчий період, засоби масової інформації повинна маркуватися. Тобто повинно бути певне маркування. Натомість ми можемо бачити іміджеві ролики, які з'являються в новинному блоці. Ми можемо бачити, коли відкриємо газету і будемо читати якесь іміджеве інтерв'ю, яке не буде теж марковане, що це якась політична реклама, так? І не буде зазначено жодним чином, що це є оплачуваний матеріал. Тому дійсно виборцям воно буде сприйматися як просто класний дядько розказав, як він працює. Да? І гарні речі про нього сказали. Чому би ми його тоді... І ми собі будемо запам'ятовувати це. І це є формуванням вже цієї громадської думки. Так? Також, як ще, на жаль, в засобах масової інформації, для того, щоб певні ці моменти обходити, роблять просто позначки, які є непомітними. І щоб зрозуміти, що це є позначка політичної реклами, ніхто до останньої сімки може не догадати і не прочитати, що ці позначки означають. Тому певні є такі недоліки в роботі засобів масової інформації, якими зловживають і ті політичні сили, які це використовують, і ті потенційні кандидати, які будуть балотуватися, використовуючи це для власних інтересах. Ну, відповідно, я розумію, що це не за безкоштовно, такі всі матеріали розміщуються. А чи існує якась відповідальність за порушення? Я можу говорити в рамках виборчого кодексу, так, це існує відповідальність. Якщо ми будемо говорити про розміщення політичної реклами, я не готовий зараз сказати, яка відповідальність є засобом масової інформації за немаркування відповідної політичної реклами. В рамках виборчого кодексу є адміністративна відповідальність. Навіть були моменти, коли припинялась робота певного засобу масової інформації на певний період. Тому, якщо не маркований матеріал, не оплачений завчасно цей матеріал і не оплачений з виборчого фонду, за це є відповідальність у засобі масової інформації. А щодо територіальних дільниць, який етап підготовки, на якому вони етапі, чи готові вже вони до роботи?
Це Таїсі зараз більше розповість. Територіальних виборчих комісій ми маємо на увазі. Так, дивіться. Окремим напрямком спостереження громадянської мережі опори є аналіз роботи територіальних виборчих комісій, їх склад. Згідно з встановленими нормами, в Запорізькій області вчасно були утворені обласна, 5 районних та 14 міських територіальних виборчих комісій. Станом на 13 серпня лідером серед політичних партій у складі керівних посад стала політична партія «Слуга народу». За гендерним складом чоловіки склали чверть від загальної кількості членів виборчої комісії. Керівного складу виборчих комісій. Свої перші засідання у визначений виборчим кодекс термін провели всі комісії, окрім Дніпро-Рудненської міської у Васильівському районі територіальної виборчої комісії. Там, на жаль, тільки станом на 17 серпня змогли зібрати кворум у комісії, тому вона засіла пізніше на 4 дні, ніж визначений виборчим кодексом термін. Якщо ми кажемо про ті територіальні виборчі комісії, яка формувала Центральна виборча комісія, то питань жодних немає. Якщо ми кажемо про ті комісії, які формувала або районна, або обласна, або міські виборчі комісії, то так, там є питання. Особливо нашу увагу привернула Запорізька районна виборча комісія, яка під час формування складу сільських та селищних виборчих комісій допустила помилки, не включивши до складу виборчих комісій кандидатури від політичних партій, включення яких було обов'язково. Обласний осередок політичної партії «Слуга народу» та Запорізька територіальна організація політичної партії «Європейська солідарність» звернулася зі скаргами до ЦВК. ЦВК своєю постановою скасувала постанову Запорізької районної територіальної виборчої комісії щодо формування складу сільських та селищних територіальних виборчих комісій та зобов'язала Запорізьку районну територіальну виборчу комісію провести не пізніше 17 години 31 серпня жеребкування щодо включення кандидатур до складу відповідних сільських і селищних територіальних виборчих комісій відповідно згідно із нормами виборчого кодексу, що вчасно зробила Запорізька територіальна виборча комісія. На сьогодення ми можемо казати про те, що виборчий процес розпочався і вибори в Запорізькій області відбудуться. Принаймні те, що мали зробити територіальні виборчі комісії, вони це зробили. Станом на сьогодні в Запорізькій області територіальні виборчі комісії утворили територіальні виборчі округи з виборів депутатів обласних, районних, міських, сільських та селищних рад. Якщо надо, я можу назвати кількість цих округів. Кількість загальної кількості немає, але дивіться. Угу. Запорізька обласна територіальна виборча комісія утворила 5 округів, і ми будемо в цих 5 округах вибирати депутатів обласної ради. Бердянська районна виборча комісія утворила 6 округів, Васильівська районна територіальна виборча комісія утворила 6 округів, Запорізька районна територіальна виборча комісія утворила 6 округів, Мелітопольська районна територіальна виборча комісія утворила 6 округів, Пологівська районна територіальна виборча комісія утворила 6 округів. Таким чином, в кожному районі Запорізької області районні територіальні виборчі комісії утворили округи з виборів депутатів в районних рад. Що далі? Які далі етапи будуть? Наступним етапом після утворення округів є зараз, по-перше, на що варто наголосити, що 10 вересня закінчується етап можливості змінити виборчу адресу. І це вперше, коли на місцевих виборах є можливість змінити виборчу адресу, не змінюючи своєї реєстрації. Тому ті виборці, які ще не змінили виборчу адресу, але проживають і чи працюють в місцях не там, де зареєстровані, вони мають таку можливість. Також, що варто розуміти, коли ми говоримо про те, що політичні партії почали дочасну чи недочасну агітацію, ми ще не знаємо, які партії планують висуватися, так? І відповідно саме 9 вересня Центральна виборча комісія оприлюднює перелік тих партій, які зголошуються до неї з тим, що вони будуть висувати своїх
кандидатур, своїх кандидатів із списки. Звичайно, що це не по всій Україні, не в кожній області, але в залежності вони навіть можуть висунутися в одному районі, так? Але вони повинні на центральному рівні подати цю інформацію до Центральної виборчої комісії. І відповідно ми зможемо вже ознайомитися з тими партіями, які потенційно в тій чи іншій області будуть висувати своїх кандидатів. Наступним етапом буде саме висування цих кандидатів, проведення конференції з висування, які починаються в нас з 15 по 24 вересня. Відповідно, це є етап проведення конференції, висування кандидатів як на посаду міських, сільських, селищних голів, так само і висування списків кандидатів до рад відповідного рівня. Після чого буде період, коли комісія після того, як подали подання, має 5 днів, щоб зареєструвати. Але знаючи практику і попередніх виборів, всі будуть відтягувати до останнього моменту проведення конференції та реєстрацію кандидатів. Чому? Тому що це з моменту, коли їх є офіційно зареєстровано, вони лише тоді офіційно починають вести свою агітацію, а відповідно тоді наступають усі всі вимоги, які передбачені виборчим кодексом щодо проведення агітації. По суті, вся агітація, яка здійснюється партіями до моменту проведення конференції, а кандидатами до моменту реєстрації, вона не підпадає під заборони, передбачені виборчим кодексом. І ми це будемо в більшості трактувати як політична реклама. Ну і звісно, ми говоримо, що це є дочасна агітація цих політичних партій або кандидатів, але по законодавству відповідальність наступить лише після того, як вони проведуть конференцію для політичної партії, або як кандидат буде безпосередньо зареєстрованим. Ну і звісно, в кінці до кінця вересня буде приймаються подання щодо формування дільничних виборчих комісій, і до 9 жовтня будуть сформовані дільничні виборчі комісії, після чого вони розпочнуть свою роботу. У нас залишається 2 хвилинки. 8 вересня громадянська мережа «Опора» презентувала кодекс поведінки посадових осіб та державних службовців під час виборчого процесу. Що це за кодекс? Громадська мережа «Опора» з кожної виборів відслідковує не лише порушення, які стосуються виборчого законодавства. Ми також звертаємо увагу на адміністративний ресурс. Тобто, коли кандидати, посадовці або особи, які підтримують певних кандидатів, є посадовими особами органів місцевого самоврядування чи органів державної влади, можуть застосовувати вплив на виборчий процес застосуванням свого службового становища. На жаль, в українському законодавстві недостатньо є врегульована правила використання адміністративних ресурсів. Так, виборчий кодекс забороняє посадовцям агітувати в робочий час за умови, що вони не є кандидатами. Але от питання використання саме публічних фінансів в інтересах певних кандидатів та партій жодним чином не врегульовані. Тому при фіксації цілого ряду способів зловживання адміністративним ресурсом наші спостерігачі в першу чергу керуються міжнародними стандартами. Тому що, на жаль, наше законодавство не визначає цих ось моментів. Відповідно, кодекс містить певні основні етичні вимоги до кандидатів-посадовців, чи загалом до посадовців, які працюють у виборчий період, так і мають якісь свої політичні вподобання. Тому що це є можливість залучення як і підлеглих, це і фінансові, так і вже згадувалося, є депутатські фонди, є соціальні програми, які запускаються, є можливість, коли з державного чи з місцевого бюджету фінансуються певні об'єкти, і особи приходять їх відкривати. Відповідно, ці всі моменти ми намагалися врегулювати в рамках ось цього кодексу. І зараз пропонуємо кандидати-посадовці, які будуть зареєстровані, просто посадовцям, які готові сказати, що ми будемо на виборах незалежними, нейтральними і будемо забезпечити рівні умови для всіх суб'єктів виборчого процесу, підтримати цей кодекс та підписати відповідно його. Він у нас є доступний оприлюднений на сторінці opora.ua.org. З ним можна ознайомитися, побачити його основні моменти. Ми використовували як і міжнародний досвід, міжнародні документи, так і, звичайно, ті моменти, які містяться в нашому українському законодавстві. Ну що ж, друзі, на цьому вже будемо завершувати програму «Між нами». Нагадаємо, що сьогодні ми говорили про підсумки спостереження за передвиборчим етапом місцевих виборів. І нам у цьому допомагали наші гості. Це Таїсія Мельниченко, координаторка спостереження громадянської мережі «Опора» за виборами в Запорізькій області, та Андрій Токарський, регіональний координатор спостереження, знову ж таки, громадянської мережі «Опора». Ми дуже вам дякуємо. Дякую. Ну що ж, друзі, бажаю вам світлого розуму, ну і не забувайте віддати свій голос за ту кандидатуру, яку ви вважаєте доречним. На цьому будемо завершувати програму «Між нами». В студії працювали Олександр Пашненко та Поліна Снєжина. Почуємось і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання –
Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».